Повітряне командування «Захід» Повітряних сил Збройних сил України повідомило нові деталі щодо вибухів на Ковальщині 25 липня. Відомо, що на північно-західному напрямку було виявлено два ворожих безпілотники, які перетнули повітряний простір України із боку Білорусі та здійснювали повітряну розвідку об'єктів у Волинській області. На перехоплення БПЛА було піднято винищувач. Також спрацювала українська система протиповітряної оборони. Два ворожих безпілотники було знищено. Повідомляють, що уламки однієї із зенітних ракет впали на житловий будинок. У Волинській ОВА зазначили, що одна людина загинула, кілька поранених перебувають у лікарні.